На вигляд вони хоч і ще маленькі діти, але вже добре знають, що таке повітряна тривога. І так само достеменно знають, що на час її оголошення треба йти в укриття. Бо зараз тривога і летять на нас літаки і ракети. Та ми вже були де раз. Вчора була дуже багато раз тривога і то туди, то сюди. Аби у школярів не виникали тривожні думки, в укритті вчителі дозволяють дітям займатися тим, що до вподоби. Я люблю читати книжечки, переглядати картинки. Я зараз плету з гумочок на дошці і чекаю відбою. Зараз ми розуміємо, що ми всі разом, ми в безпеці, укриття нас захистить, і ми завжди на зв'язку з батьками. Це саме основне. І батьки нас підтримують. А ще в укритті школярі полюбляють співати. У їхньому репертуарі є пісня, яка під час війни стала символом мужності та незламності українського народу. Попри ігри та інші розваги, вчителі кажуть, не забувають і про навчальний процес. Повірте, коли всі зайняті своєю справою, це відбувається набагато тихіше, коли кожен зайнятий своєю справою і вчиться. Чи читає, чи, можливо, щось малює, чи розв'язує вирази з математики. І хоч в укритті малеча проводить час весело та безпечно, у дітей, як і у дорослих, є також своя головна мрія. І вона про рідну Україну. Я дуже мрію, щоб війна закінчилася як можна швидкіше, і ми не ходили в той укриття.